Та сестри, у нас сьогодні буде дуже важлива молитва. У нас буде молитва за наше здоров'я. Можливо, ви молитеся за своє чудо, за своє зцілення вже багато років і очікуєте його. А можливо, ви сьогодні прийшли на це служіння в перший раз, і ви навіть не знали, що Господь може зробити таке чудо. Знаєте, Бог любить нас, Він хоче нам допомогти. Він і хоче, і має силу, щоб нам допомогти. Для нього немає такої хвороби, яку б він не зміг перемогти. Саме головне, щоб ми могли надіятися на нього і вірити, і молитися до нього. Я скажу вам так, що минулий рік для мене був дуже важким в здоров'ї. Весь 23-й рік. Вже до цього декілька років, я думаю, десь 4 роки, у мене була алергія, яка проявлялася на лиці час від часу. Це було приблизно 2 рази на рік. Опухше лице, красне лице. І знаєте, воно було, а потім зникало, чи з півроку з'являлося. А в минулому році, в лютому, я захворіла на коронавірус, і в мене було ускладнення, і ця алергія не проходила цілий рік. Тобто цілий рік у мене на лиці було покраснення, і воно було набрякле. Знаєте, я не хочу навіть вам довго розказувати, я вам просто покажу. Покажіть фотографію, будь ласка. Брати та сестри. Ви знаєте, в моєму мобільнику ці 2 фотки поряд. Ось я до хвороби, і ось те, що вона зі мною зробила. І я вам чесно скажу, що я кожен ранок вставала, могло бути таке, могло бути ще щось гірше. Оце я в суботу, а в неділю мені проповідувати. Виключайте цей страх, виключайте. Я думаю, що ви всі вже зрозуміли цю глибину мого страждання. Мені було дуже важко, я вам чесно скажу. Мені було дуже важко, і це було рік, це не була неділя, це було рік. День в день. Колись більше, колись менше. Але знаєте, цей стан був просто жахливий. І от саме в цей період, коли було так важко мені, я прочитала в Біблії слова, які мене дуже підкріпили. І Бог, Він через це проговорив моє серце. Це написано Псалом 71, з 20 по 23 вірш. Тут є такі слова. Хоч ти дав мені зазнати численних і тяжких нещасть, але ти мене оживиш і знову підіймеш мене зі земних глибин. Ти примножиш мою величність і знову потішиш мене. Тому буду прославляти тебе на музичних інструментах. Твою вірність, мій Боже, буду оспівувати на гуслах. Ти святий Ізраїлів. Мої уста і моя душа, які ти врятував, радітимуть, коли я співатиму тобі. І знаєте, я вам чесно скажу, для мене це було дуже велике випробування, коли ти бачиш, що з тобою відбувається, і саме це місце, яке кажуть, а ти все одно слав Бога, а ти прославляй Бога. І я скажу, що весь минулий рік Бог вчив мене покладатися не на те, що я бачу своїми фізичними очима, а Він вчив мене покладатися на Боже Слово. Він вчив мене, що як важливо, щоб очі віри твої дивилися на Бога. І тоді для нього немає нічого неможливого. Коли я дивилася на себе в дзеркало, я бачила жах. Я бачила, знаєте, те, що воно просто приводило мене до страху. Опускалися руки. А коли потім я дивилася в Боже Слово, воно мене підкріпляло. Знаєте, якою я себе бачила? Я бачила себе зціленою. Я бачила себе повністю здорову, я бачила, що в мене буде чисте лице, і все буде добре, що Він має силу все повернути і навіть зробити ще краще. Коли ти дивишся в Боже Слово, читаєш його, воно дає тобі віру, і твої руки піднімаються. Знаєте, я тоді згадувала про свідоцтво пастора Йонгі Чо, це муж Божий з Кореї. Коли він був ще підлітком, йому поставили діагноз туберкульоз. І от коли було 17 років, то йому вже сказали, що йому залишилось жити декілька місяців. Але саме в той час до нього прийшла дівчинка, школярка, і принесла йому Євангеліє. Євангеліє, яке ми сьогодні будемо дарувати людям, які покаються перед Богом. І знаєте, він читав це Євангеліє, читав і бачив Ісуса Христа. Він читав і бачив Ісуса, його діла. Ось до Ісуса Христа прийшла жінка з кровотечею 12 років. Послухайте, вона вже була виснажена, вона витратила все своє майно, бо так хотіла бути здоровою, і лікарі не могли їй допомогти. Не тому, що не хотіли, не могли.
Я собі дуже часто нагадувала цю жінку, бо купа грошей ти витратив на здоров'я, а краще тобі не стає. І ти все бачиш, що все гірше, гірше і гірше, і тобі страшно. Але ти бачиш, як Ісус зцілив цю жінку. Потім ти бачиш, як Ісус Христос іде, прокажена людина, Він кладе на неї руку і каже, будь здоровий, і ця людина очищується від прокази. А потім ти бачиш, як до Ісуса приводять свою дитину, кажуть, зціли мою дитину, Ісус зціляє дитину. Потім ми бачимо, як Ісус приходить в купальню Вефезда, а людина 38 років хвора, паралізована, Ісус її зціляє. І знаєте, ми бачимо, Ісус зціляє, звільняє, допомагає. І це, знаєте, хлопчик, і он гічо, молода людина. Коли він читав ці строки, він вірив, що Господь може його зцілити. Він просто через Слово Боже приходило до нього віра. І знаєте, через 3 місяці замість того, щоб померти, він одужав і прожив ще багато-багато десятків років і служив Богу. Послухайте, для Бога немає нічого неможливого. І от я сьогодні хочу перед вами засвідчити про чудо. Брати та сестри, дорогі гості, я хочу засвідчити про чудо. Майже рік оце було таке страхіття у мене на лиці. Але 2,5 місяці тому це в мене був якраз день народження, 10 березня. І ще 9 березня я стояла на колінах з таким, знаєте, красним лицем, і я казала, Господи, я тебе просто умоляю, я умоляю тебе, Боже, зціли мене, зроби мені подарунок на день народження. Зроби мені подарунок на день народження, Господь. Я так хочу бути, як долина Шарон. В Біблії написано, що долина Шарон, вона така квітуча, вона така красива, вона така, знаєте, повна краси і квітів. Я кажу, Боже, зроби мене знову такою, оживи мене. І, брати та сестри, я ж свідчу. 10 березня, 2,5 місяця тому, в мене було чисте лице, і вже пройшло 2,5 місяці, ні разу за цей час в мене навіть плямочки ніякої на лиці не було. Господь мене повністю зцілив, я віддаю йому славу, я віддаю йому честь і хвалу. Тільки йому віддаю подяку, бо це тільки він міг зробити. Тільки він міг зробити. Обійшла скількох лікарів, скільки витратила коштів, скільки виплакала сліз. Але знаєте, що Господь Ісус Христос мене повністю зцілив, і я віддаю йому славу. Знаєте, група прославлення, можете виходити. В Біблії написано про Іова. Ви багато хто з вас ви читали про Іова. Це людина, яка втратила в один день своє здоров'я, захворів на невиліковну хворобу, проказу. Написано, що гнило тіло, відпадало кусками з нього тіло, шкіра на ньому лопалася, гноїлася. Він був в жахіті і в день, і в ніч. Він втратив всіх дітей в один день. Він втратив все своє майно, а він був багатою людиною. Він втратив повагу людей. Хоч він був до цього дуже поважною людиною, він втратив все. Але коли він був в такому стані, він підняв очі до неба і сказав, Бог дав, Бог взяв, да буде ім'я його благословенне. Знаєте, в цьому стані він прославив Бога. Хоч йому було дуже важко. Я думаю, що це було велике випробування. Але він благословив Бога. І ми знаємо кінець історії. Господь відродив знову його. Він відновив його здоров'я. Він був повністю зцілений. Він прожив ще дуже багато років. Господь дав йому ще дітей. Господь повернув йому майно в 2 рази більше, ніж було. Він повернув йому повагу. І ви знаєте, ця людина є для нас свідчення того, що для нашого Бога немає нічого неможливого. Наш Бог – це всемогутній Бог. Давайте ми зараз піднімемося. Я знову хочу зачитати цей вірш. Хоч ти дам мені зазнати численних і тяжких нещасть, але ти мене оживиш і знову підіймеш мене із земних глибин. Ти примножиш мою величність і знову потішиш мене. Тому буду прославляти тебе на музичних інструментах. Твою вірність, мій Боже, буду оспівувати на гуслах. Ти святий Ізраїлів. Мої уста і моя душа, які ти врятував, радітимуть, коли я співатиму тобі. Радітимуть, коли я співатиму тобі, вони радітимуть, коли я тобі співатиму. Дорогі друзі, давайте ми сьогодні заспіваємо Богу. Давайте ми зараз проголосимо, що наш Бог – великий Бог. Давайте ми зараз проголосимо, Боже, я тобі вірую. Зараз буде про це пісня. Ісус Христос скільки разів казав людям, не бійся, тільки віруй. Приходили, казали, дочка померла, а він каже, не бійся, тільки віруй.
мене з сином біда, не бійся, тільки віруй. Не бійся, тільки віруй. Ми заспіваємо цю пісню, як написано в цьому псалмі, будемо оспівувати тебе, будемо прославляти тебе, щоб перевести свій погляд на Бога всемогутнього, на Бога доброго і милосердного. Якщо у вас є рідні, близькі, які зараз хворі, їх тут нема, під час цієї пісні позвоніть їм по телефону. Скажіть, зараз буде молитва за тебе. Хай він, знаєте, побуде в цій атмосфері пісні, а потім ми будемо звершувати молитву. Під час пісні зробіть це. Ми помолимось також за хустинки, щоб ми могли потім взяти цю хустинку після служіння, вони будуть стояти тут біля сцени і прийти до когось додому, хто хворий. Можливо, що це наш сусід чи наш близький, рідний. Ні, хустинка не зціляє, але таким чином ми принесемо молитву церкві до цієї людини. Покладемо хустинку на цю хвору людину і помолимось за її зцілення. І молитва віри зцілить болящого. Брати та сестри, але зараз давайте ми всі звернемось до нашого Господа. Давайте ми зараз прославимо Його в пісні. Давайте ми зараз наблизимось до Ісуса Христа, який може все, і який сьогодні допоможе тобі, який має силу тебе зцілити. Звернемось до нього.